Добрий вечір. На годиннику 19:00 ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». У студії для вас працюють Марія Будко та Ігор Бондаренко. Далі ми розкажемо про таке. Вести вогонь заборонено. Відсьогодні українська сторона ввела режим тиші по всій лінії розмежування. Верховна Рада звільнила від ввізного мита транспортні засоби із електричними двигунами. Чи стануть електрокари доступнішими? У столиці готуються до свят. Цього року новорічні та різдвяні заходи відбудуться одразу на 5 площах Києва. Близько 4-ї години на набережному шосе біля мосту Патуна загорівся плавучий ресторан. Пожежа почалася з покрівлі. Над Дніпром здійнявся величезний стовп чорного диму. У ДСНС нам повідомили, що пожежі присвоєно підвищений ранг складності. На місці працює 17 одиниць спецтехніки та пожежний катер. За попередніми даними, жертв постраждалих немає. Адміністратори закладу встигли евакуювати і колег, і відвідувачів до прибуття рятувальників. По прибуттю на місце перших підрозділів вже вогнем було охоплено дах будинку. Конструктивні елементи цієї будівлі, вони дуже горючі і велике горюче навантаження, то, звичайно ж, вогонь дуже швидко розповсюджувався. Рятувальники не могли дуже швидко приїхати через те, що були перевантажені наші дороги, були пробки. Ще одна пожежа сталася на Подолі. Вдень на верхньому валу зайнявся недобудований ресторан швидкого харчування. За словами очевидців, пожежники прибули на місце події за кілька хвилин. Жертв та постраждалих немає. Ремонтників, які перебували у будівлі, встигли евакуювати. Пожежникам знадобилося трохи більше півгодини на те, щоб приборкати полум'я. За офіційними даними, вигоріло 40 квадратних метрів приміщення. Пожежа виникла на першому поверсі будівлі. Вогнеборці приступили до розвідки, в ході якої було евакуйовано 5 осіб. Ця будівля не функціонуюча, тобто там проводились ремонтні роботи. За попередніми даними, причиною пожежі стало коротке замкнення, проте остаточну причину встановить слідство. І до подій на Сході. За минулу добу внаслідок бойових дій один український військовий загинув, 8 бійців було поранено. За повідомленням адміністрації президента, вчорашній день у зоні АТО позначився інтенсифікацією бойових дій. Противник продовжує застосовувати важке озброєння та тримає на лінії зіткнення значні сили. Ворожі провокації щоденно фіксуються по всьому фронту. На Луганському напрямку бойовики відкривали вогонь із мінометів та стрілецької зброї у селищі Болотине та поблизу Троїцького, Трьохізбинки та Оріхового. Найскладнішою залишається обстановка на західних околицях Донецька. Ділянка фронту від Авдіївки до Мар'їнки. Бойовики, що займають селище Спартак, територію аеропорту та селище Старомихайлівка, висуваються невеликими групами до українських позицій і відкривають вогонь. Зазвичай такі перестрілки тривають до 1 години і проводяться в світлу пору доби. Українська сторона від сьогодні ввела режим тиші по всій лінії розмежування, повідомляє штаб АТО. Попри постійні збройні провокації з боку бойовиків, на підтвердження прагнень України до мирного врегулювання ситуації, начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України Віктор Муженко видав розпорядження, згідно з яким з 12 години ночі 25 листопада військовослужбовцям Збройних сил України заборонено відкривати вогонь. Про це українська сторона спільного центру контролю та координації поінформувала представників ОБСЄ та російську сторону центру. Водночас у Генштабі заявили, що у разі загрози життю бійців вогонь відкривати дозволяється. Кабмін доручив «Нафтогазу» припинити закупівлю російського блакитного палива. Про це під час засідання уряду повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Нагадаю, «Газпром» заявив, що Україна вибрала проплачені обсяги газу, тому Росія віднині припиняє постачання до надходження нових платежів. Урядом прийнято рішення доручити «Нафтогазу» зупинити придбання російського газу. А то вони переплутали. Це не вони нам не постачають газ, це ми у них не купуємо газ. Зроблено це в першу чергу у зв'язку з тим, що пропозиції, які надійшли від наших європейських партнерів, цінові пропозиції, набагато кращі, ніж пропозиції, які від східного сусіда.
Верховна Рада ухвалила закон, що звільняє від ввізного мита транспортні засоби із електричними двигунами. Проте нардепи залишили ПДВ та акциз на електроавтівки. А це, за підрахунками експертів, могло б здешевити електромобілі на 20%. Скасування ж лише ввізних мит знизить вартість основних марок електромобілів у середньому тільки на $900. Нагадаю, учасники українського ринку електромобілів вимагали скасування ввізних мит, ПДВ та акцизів. На їхню думку, такий крок став би суттєвим стимулом для розвитку приватного електротранспорту в Україні. Уже понад тиждень, як київські патрульні можуть евакуювати автівки та штрафувати водіїв через неправильне паркування. Чи вдається звільнити Київ від засилля машин? У сюжеті Наталії Сарданової. Це тротуар для кого? Для людей чи для машин? От і все. Я думаю, що все-таки пора обратити увагу, що люди тут є, а не машини. Звісно, заважають. Треба, як в Європі. Є стоянки, є пішохідний перехід. Хотілося б, щоб взагалі пішохідний був Хрещатик повністю. Знаєте, все-таки це окраса наша. Тих, хто нехтує правилами паркування у центрі столиці, нині знайдеться чимало. Автівки на тротуарах, на проїжджій частині і навіть прямісінько під знаками. Особливо недобросовісних кермувальників за законом про поліцію, який набрав чинності 7 листопада, мають карати не тільки штрафами, а й евакуаторами. Тож, аби звільнити один з тротуарів Хрещатика, викликаємо патрульних. Напроти профспілок? Напроти профспілок. Так, стоять на паркуванні багато машин, так? Так. Утім, час минає, а закон порушується. За понад 40 хвилин очікування патрульних водії ні на хвильку не дають засумувати знакові. Телефонуємо знову. Будь ласка, очікуйте, зараз прийде патруль. У поліції не відреагували і за годину, ситуацію не пояснили і в прес-службі. Утім, з патрульними таки зустрілись. Щоправда, не за викликом і не з цього боку вулиці. Тільки під'їхали, ми ще сходимо, ну, дивимося. Якщо є водій на місці, то ми виписуємо постанову. Бачите, отут вже звільнились трошки, а не було навіть місця. Важче зігнати водіїв з цього тротуару. Як за рятівне коло, кажуть патрульні, водії хапаються за колись нанесену тут розмітку для паркування і, як навмисно, ігнорують знаки. Тут немає взагалі знака парковки. Взагалі, тут всі машини стоять, почнемо з того, що в нас всі стоять неправомірно, неправильно. Утім, і евакуювати не в змозі, каже поліція, тому робить лише попередження. Якщо пройти або проїхати ще можна, автівку чіпати не дозволено. Якщо суттєво заважає пішоходам або транспортним засобам. Після того ми чекаємо евакуатор і можемо забирати без власника. Тому найкраще поки вдається боротись з хаотичним паркуванням у центрі столиці ось цим кам'яним поліцейським. Там, де закон оберігають важкі сферичні боларди, тротуари справді вільні. Ну, на сьогоднішній день ми більше 300 штук вже встановили на Хрещатики. Весь Хрещатик – це більше 700 штук. Ми, в принципі, дійдемо до кінця і встановимо їх всі. І далі ми цей алгоритм, ці сфери будемо використовувати у всіх містах, де буде необхідне фізичне обмеження. Для того, щоб припаркуватись поблизу Хрещатика, в місті вже подбали про місця стоянок. Включає і підземні парковки бізнес-центрів, і включає підземні парковки там торгових центрів, і наземні парковки при них, і місця, розрішені містом для паркування вдоль дороги. Їх около 3000 вокруг Хрещатика в рамках пішохідної доступності. Легальне місце стоянки можна знайти на Хрещатику, Грушевського, басейні, Мечникова та спортивній площі. Місто домовилось, аби припаркуватись там можна було лише за 10 гривень за годину. Наталія Сарданова, Дмитро Кокотов, телеканал Київ. Цього року новорічні та різдвяні заходи відбудуться одразу на 5 площах Києва. Софійські, Михайлівські, Поштові, Контрактові, Троїцькі, а також на Співочому полі. Вже з 16 грудня у столиці запрацює різдвяний ярмарок, а 19-го засяє головна новорічна ялинка. Чим цьогоріч розважатимуть киян та гостей столиці, розкаже Вадим Ярошенко. Новорік між двома дзвіницями. Саме між Софійським і Михайлівським соборами розгорнеться цьогоріч святкове містечко. Навколо пам'ятника Богдана Хмельницькому створять майданчик з гірками, а на Михайлівській площі – ковзанку. Тут розмістять також дитячу залізницю, оглядове колесо та розважальні зони для дітлахів. Праворуч собору облаштують резиденцію Святого Миколая. Він стане господаром новорічних святкувань. Ми хотіли би продовжити ту традицію, яку започаткували минулого року, відзначати, по-перше, новорічні різдвяні свята в історичній частині міста. По-друге, нам би хотілося це робити в європейському форматі новорічно-різдвяних ярмарків, але, звичайно, з
повагою і пошаною до наших українських традицій. Розташують святкові локації ще на трьох площах – Поштовій, Троїцькій та Контрактовій. Всі вони запрацюють з 19 грудня. Зокрема, на Поштовій свій різдвяний колорит представлять і різні країни Європи. На Троїцькій площі, крім ярмарку, з'явиться льодова гірка та ковзанка. А на Контрактовій впродовж цілого місяця триватимуть театралізовані дійства та гратимуть джазові музиканти. Влаштують святкові гуляння і на співочому полі. Буде ярмарок на співочому полі, і всі райони міста Києва будуть там зображати свої композиції, які будуть новорічні, з елементами новорічних прикрас, а так само ілюмінації. Це буде вперше зроблено. Стиль майбутніх новорічних святкувань допоможуть підібрати кияни та гості столиці. Для цього організатори створили інтерактивну онлайн-гру, за допомогою якої можна визначити атрибути святкових заходів. Вона дає нам 8-10 варіантів ялинки, 15 варіантів друзів Святого Миколая. Їди, якої ми пропонуємо, частування в наших будиночках, музику, яку можна обрати, щоб вона звучала на території всієї ярмарки, а це більше 4,5 гектарів. Результати голосування оприлюднять 5 грудня. Тоді ж до столиці привезуть головну новорічну красуню. Ялинка завишки 26 метрів приїде з Прикарпаття. Підготують для відвідувачів також 16 тематичних днів та 1,5 десятка гала-концертів. Також у святкові дні для гостей організують новорічні квести та флешмоби. Більшу частину заходів профінансують спонсори. Місто забезпечить лише організаційні та проектні питання. Місто на сьогодні виділяє кошти лише на те, щоб придбати подарунки для дітей пільгових категорій, а також зараз вже починаються тендерні закупівлі на вистави дитячі, саме для дітей-сиріт, дітей з обмеженими можливостями, для діток зі Сходу. Ми усіх діток, які до нас сьогодні приїхали зі Сходу і Криму, забезпечимо безкоштовними квитками на дитячі вистави, а також подарунками. Аби кияни та гості столиці могли зручніше дістатись до святкового містечка, від залізничного вокзалу до Софійської площі організують безкоштовний транспорт. Вадим Ярошенко, Віталій Воротняк, телеканал «Київ». Центробанки країн Єврозони сьогодні починають вводити в обіг нові банкноти номіналом 20 євро. Купюра матиме посилений захист від фальшування. Зокрема, на ній буде прозоре віконце із зображенням міфічного образу Європи. Загалом обіг планують ввести 4 мільярди 300 мільйонів банкнот. Старі купюри з обігу виводитимуть поступово. Наступною планують оновити банкноту номіналом 50 євро, коли конкретно наразі не встановлено. У Національному меморіалі жертв Голодомору відкрилась виставка «Люди правди». Вона присвячена українським та іноземним громадським діячам, журналістам, письменникам, вчителям та простим селянам, які не боялися говорити та писати про геноцид українського народу. З історіями 16 людей, які змогли відкрити світові очі на голод в Україні, познайомилась Олександра Роздорожна. Це було страшніше, ніж те, що я бачив у концлагері. Чому? Тому що це робили наші, самі, свої, оті партійні. Микола Павлович згадує, йому було 7, коли страшний голод спіткав рідне село під Бердичевом. В пам'яті чоловіка навіки закарбувався обшук. Вся родина тремтіла зі страху, аби тільки перевіряльник не почав вивертати відро з огірками. Мати вилила розсол, а на дні заховала єдину надію на виживання – клуночок кукурудзяного насіння. А він каже, що це в тебе огірки сухі. А тоді побачив там кінець мішка, поліз, витяг. Той мішок, мати як закричала, а він собі на плече і пішов, вона схопила за нього, ми за матір з сестрою, якій було 4 роки, і це я назавжди запам'ятав. В нашому селі тоді співали, нема хліба, нема сала, бо совєтська власть забрала. Тепер про жахливий злочин сталінського режиму знає увесь світ, а все завдяки тим, хто не побоявся говорити та писати про Голодомор навіть тоді, коли це могло коштувати життя. Буквально вчора було оприлюднено найсвіжіші соціологічні опитування, які засвідчили, що 81% українців вважає Голодомор геноцидом. Ця величезна цифра свідчить про те, що українська історія справді об'єднує українців. Це стало можливим саме завдяки тим, кого ми сьогодні називаємо «люди правди».
На виставці ні експонатів, ні речових доказів, лише історії реальних людей, які висвітлювали правду про геноцид українців 32-33 років. Уперше під власним іменем статті про Голодомор в західній пресі надрукував британський журналіст Гаррет Джонс. Тритомник майже 200 усних свідчень про нищівний голод видав американський історик Джеймс Мейс, який зрештою переїхав викладати в Україну. Справжній фотолітопис залишив сільський фотоаматор Марко Желізняк, а письменник Улас Самчук 1934 року написав перший і найсильніший художній твір про голод «Марія». Дехто з них за правду заплатив життям чи свободою, так як, звичайно, українська вчителька Олександра Радченко, яке все пережите записувала у щоденник. Вона написала, що я роблю це для того, щоб через десятиліття про страшну трагедію, яку пережив мій народ, знали мої нащадки. Вона готова була заплатити за цю правду, яку вона зберігала, навіть своїм життям. Вона заплатила за це 10 роками ув'язнення. Завдяки цим людям світ дізнався про те, скільки українців стали жертвами геноциду. Ці страшні цифри змогла почути і широка громадська міжнародна спільнота. Пікові місяці Голодомору, як ми знаємо, щохвилини ми втрачали 24 українця. Рахуємо щогодини, щодня. Це понад 4,5 мільйони людей, яких Україна втратила. Історії людей правди, наголошують дослідники, як ніколи на часі, коли Україні доводиться протистояти агресії – фізичній та інформаційній. Тому цьогорічні пам'ятні заходи до 82-х роковин Голодомору в Україні присвячені саме їм. Виставка триватиме до кінця року. Олександра Роздорожна, Євген Тур, телеканал «Київ». Одразу після випуску СТН в ефірі телеканалу «Київ» зустрічайте Ірину Главацьку та програму «Столиця». Ірино, вітаю ще раз. Тобі слово. Ще раз добрий вечір, Марія. Програма «Столиця», як завжди, підготувала сьогодні глядачам три цікаві розмови. Перша з них стосуватиметься роботи парламенту, блокади Криму та боротьби із корупцією. Вести її ми будемо із народним депутатом Юрієм Мірошниченком, а гостем другого блоку стане Андрій Бузаров, експерт-міжнародник, з яким поговоримо про міжнародну безпеку, про підтримку України європейськими партнерами та про безвізові перспективи українців. Чекаємо і на ваші запитання. Будемо раді вас чути, Марія. Дякую, Ірино. На цьому наш випуск завершується. Більше цікавих та актуальних новин вже за 2 години. А поки бажаю вам гарного вечора. Зараз зустрічайте Євгенію Золотоверху, котра поділиться інформацією про останні події спортивного світу. В ефірі «Спорт», моє вітання. Київські динамівці здобули напрочуд важливу з турнірної точки зору перемогу у матчі 5-го туру Ліги чемпіонів. На Ештадіо ду Драгау вони забили 2 м'ячі без відповіді лідерові групи «Джі» Порто. Коли всередині першого тайму Гармаш і Морай змарнували гострий момент біля воріт Касіліаса, здавалося, коли ще з'явиться така нагода у боротьбі з грізними господарями. Але далі були 2 голи і 17 ударів по воротах. Це свідчить про те, що саме підопічні Реброва контролювали хід поєдинку і не грали на утримання рахунку з наближенням фінального свистка. Фортуна посміхається сміливим. Уперше з часів Лобановського динамівці близькі до виходу у плей-офф Ліги чемпіонів. Ми не дали створити так багато Порту, яке славиться своєю грою контролем м'яча, славиться комбінаційною грою. І, мабуть, сьогодні ми не робили нічого нового. Ми також граємо в чемпіонаті України, ми стараємося грати компактно і агресивно. Мабуть, у ребят сьогодні вийшло. Я бачив, що терпіли всі до останньої хвилини, багато просили заміну, але, я думаю, у них сил не було вже хвилин за 10 до кінця, тому що все віддали на полі. Я рад, що вони дійсно були як команда на полі. Це дуже важливо. Сьогодні, я вважаю, що зіграли одну з найкращих ігор. Компактно в обороні грали. Полузащита, хорошо грала атака. Почти нічого не створили, створити Порту. І у нас були моменти хороші. Слава Богу, ми виграли 2-0. Не пропустили, саме головне. Треба віддати належне всім гравцям. Відпрацьовували всі. І наші півзахисники, і наш нападаючий відпрацьовували в обороні. І так само наші гравці лінії захисту відпрацьовували в атаці. Допомагали нашим гравцям попереду. Тому і є результати. Це була дійсно дуже важлива гра. Але наступна гра вже майже буде саме важлива. Тому кожна наступна гра важлива. Шампанське будемо пити вже, коли будемо у відпустці. В
іншому матчі групи G лондонський Челсі цілком очікувано здолав Макабі з Тель-Авіва 4-0. На післяматчевій прес-конференції наставник лондонців Моуріньо сказав, що йому необхідний калькулятор, аби підрахувати турнірне становище. Ми це вже зробили без нього. Для того, аби кияни вийшли до наступного раунду, їм потрібно, аби що, перемагати Макабі вдома на Олімпійському. У цьому випадку другу путівку між собою розігруватимуть вже Челсі та Порту. Ігри відбудуться 9 грудня. Два найближчі домашні матчі в Єврокубках київське «Динамо» проведе без глядачів. Таким виявився сьогоднішній вердикт контрольно-дисциплінарного комітету УЄФА, який угледів расизм у поведінці вболівальників на матчі «Динамо-Челсі». Крім того, у рішенні є пункт про умовну дискваліфікацію на третій матч у разі, якщо протягом 3 років знову виникне подібний інцидент. «Динамо» подаватиме апеляцію. На час її розгляду рішення втрачає силу, тож матч з «Макабі» можемо зіграти з болівальниками. Ну і не забуваємо, що сьогодні у Лізі чемпіонів зіграє донецький «Шахтар». На Львів-арені він прийме мадридський «Реал». Господарям треба набирати очки, аби зберегти шанси на третє місце, яке гарантує продовження боротьби у Лізі Європи. Шахтарю не зможуть допомогти у звітному матчі Кучер і Серна, а саме на правому фланзі грає Роналдо. Це викликає тривогу. Утім, сьогоднішній «Реал» цілком можливо перемогти. У складі гостей не зіграють ключові гравці – Рамос і Марсело. До того ж, мікроклімат у команді далекий від ідеального після нищівної поразки від «Барселони». Маємо справу з серйозним суперником, у якого дуже досвідчений тренер. Нам потрібно вигравати. У нас велика команда, ми демонструємо непогані результати за винятком 2 останніх ігор. Наша мета – вийти з першого місця у Лізі чемпіонів. Поразка в Ель-Класіко завдала удару іміджу Реала. Тому проти нас гратиме вкрай мотивований суперник. Нам потрібно позбутися тих помилок, яких ми припустилися у Мадриді. Наразі це все. До зустрічі.